з Генеральним штабом та Міністерством оборони рекрутинговий центр, в якому будь-хто зможе прийти, отримати всю необхідну інформацію, дізнатися, як це бути військовим, яку потрібно пройти підготовку. Що дуже важливо, що кожен, хто прийде, буде оформлений саме в ту бригаду і саме на ту посаду у фаху, в яку він забажає. Ми можемо це контролювати разом з Міністерством оборони, разом з Генеральним штабом і надавати, і, по-перше, і консультацію, і підтримку кожної людини, яка виявить бажання. А сьогодні представник Міністерства оборони ще розкаже додаткову інформацію.